Друзі, всім привіт! Ось цей ноут зветься Asus ROG Zephyrus S GX701, або ж, як я люблю називати його, Зефірка. Цим девайсом я користуюсь вже біля року і зараз хотів би поділитися з вами своїми емоціями, котрі в мене викликав цей продукт. З вами Сергій Шихайлов, спеціально для каналу Asus Україна. Почнімо! Отож, ясна річ, почнемо ми з зовнішнього вигляду девайсу. Якщо коротко, то дизайн ноутбуку я б описав одним словом – секс. Ноут виглядає максимально ефектно. Тут тобі і зняті фаски по контуру нижньої грані, і оригінальним чином оформлена робоча область, і хитра система охолодження, частиною якої є неповторний механізм подвійних петель. Він трохи відслоює нижню частину корпусу, аби спростити доступ повітря до начинки девайсу. Основний матеріал, що використовувався у виготовленні корпусу – магнієвий сплав, що позитивно відобразилось на масі зефірки. Також відмічу і приємний малюнок на кришці девайсу. Шліфовка реалізована грамотно і, як то кажуть, з душею. От ти дивишся на все це добро і очі прямо радуються. А потім ти розумієш, що це ще й неймовірно потужна машина, котра дозволить не тільки кіно подивитись та з текстом попрацювати, а й пограти у сучасні ігри на високій графіці та попрацювати з програмами відеомонтажу. Загалом не думаю, що для кого-небудь буде секретом, що серія ROG – це історія про ігри. Я не буду перераховувати увесь довжелезний список ігор, на які я тут натхненно марнував своє небезлімітне життя, але скажу важливу фразу – середні налаштунки я не виставляв ніколи, тільки максималки або щось поруч з тим. Завдяки чому ноуту вдається так круто показувати себе в іграх, очевидно, завдяки потужному залізу, котре не втратило своєї актуальності і сьогодні. В якості процесора в моєму зразку Zephyrus S встановлено Intel Core i7-8750H. Обробкою графіки займається NVIDIA GeForce RTX 2060 на 6 ГБ відеопам'яті. Оперативки 16 ГБ, а SSD-накопичувач несе в собі 1,5 ТБ пам'яті. Очевидно, що в продажу є і інші модифікації ноуту, в котрих і оперативки побільше, і віддяха вже 2080, що само собою звучить вже більш апетитно. На цьому інженери компанії не зупинились і запхали в цей ноут екран на 144 Гц, тобто тут ми маємо 17-дюймову IPS Full HD панель, що може похизуватись сертифікацією від Pantone, підтримує G-Sync і радує доволі пристойною частотою розгортки. В результаті ігровий процес став ще більш вражаючим і захоплюючим, а з урахуванням мінімальних рамок по контуру дисплею споживати контент із зефірки стає ще приємніше із естетичної точки зору. Що ще сприяє ігровій атмосфері? Звичайно, підсвітка. Само собою світиться і клавіатура, і кнопка живлення, і коліщатко регулювання гучності, і логотип. Все це налаштовується. Запевняю, любителі посмикати повзунки в RGB налаштуваннях точно не засумують. Динаміки ноутбуку також не змушують журитися. Вони чудово відіграють увесь діапазон частот і прекрасно підходять як для супроводження візуального ігрового процесу, так і для озвучування аудіоряду фільмів. Загалом цими спікерами я завжди був більш ніж просто задоволений. В цілому, за весь період експлуатації ноут викликав у мене лише позитивні емоції, і тому я точно можу запевнити вас у тому, що цей мобільний комп'ютер вийшов вдалим продуктом. Але я також розумію, що прогрес не стоїть на місці, і тому з точки зору вибагливих користувачів залізо тут уже, ну, не топ за свої гроші. Добре, що інженери Asus це також розуміють. І саме тому вони уже підготували для нас з вами серйозне оновлення цієї моделі, котра тепер іменуватиметься як ROG Zephyrus S17. Тайванці вже взяли знайоме нам шасі, іншими словами корпус, і запхали туди більш прокачаний фарш. Як приклад, в максимальній конфігурації ROG Zephyrus S17 буде мати на борту аж 48 ГБ ОЗУ DDR4 з частотою 3200 МГц. Віддяху NVIDIA GeForce RTX 2080 Super на 8 ГБ і оновлений процесор Intel Core i7-10875H. Круто звучить, а я
як же? Думаю, такому монстру по зубам буде будь-яка задача. Ну і характеристики дисплею також не обійшли стороною. Посиділи інженери, подумали і вирішили, що розгорткою 144 Гц уже мало кого здивуєш, от і обладнали новий ноут матрицею на 300 Гц. Думаю, я тут не один, аж тремчу від очікування потримати цього монстра в руках, тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити огляд оновленого Zephyrus S17. На цьому у мене все, з вами був Сергій Шихайлов спеціально для каналу Asus Україна. До нових зустрічей!